На Буковині в аварії загинув 62-річний чоловік. Трагедія сталася вночі 19 грудня у Новодністровську. Зараз правоохоронці проводять досудове розслідування. Найімовірніше, водій автомобіля Volkswagen Caddy не впорався з керуванням та злетів з дороги. Машина врізалася в металевий шлагбаум та дерево. Від отриманих травм буковинець загинув ще до приїзду швидкої. А в селі Кам'яна Чернівецького району 30-річний водій мікроавтобуса не розминувся з мінівеном. Внаслідок зіткнення травмувався 49-річний кермувальник легковика. В нього діагностували ушкодження руки та ноги.